Хмельничанка Анна Прус із сином часто полюбляють гуляти у парку імені Михайла Чекмана, де розташовані металеві конструкції. Додає, дитині дуже подобається. Гуляємо щодня, живемо на Гречанах, на Олімпійській. Звісно, подобаються ці конструкції, тому що діти тут збираються. У мене хлопчик любить поїзда, любить самоліти. Понятно, що сам він по цьому всьому лазити не буде. Мама під наглядом. За словами провідного наукового співробітника Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергія Ясюніна, епоха скульптур хмельницького художника Миколи Мазура в обласному центрі розпочалася з 1979 року. Він встановив незвичайне, як для того часу, теж радянські часи, але такі оригінальні скульптури з металу, навіть, можна сказати, з металобрухту в парку нашому центральному – це якраз автомістечко. В 1990-х роках Микола Мазур почав створювати скульптури, які стали для Хмельницького знаковими, додає Сергій Ясюнін. «Ангел скорботи – це якраз кінець 90-х років. Потім з'явився пам'ятник пожежникам Чорнобиля, воїнам-афганцям. На Майдані Незалежності 2011 рік якраз встановили таку скульптуру «Віра, надія, любов». І ще є менше там скульптури, є, ну, скажімо так, мініатюри, про які хмельничани знають. Сергій Ісюнін каже, кожна скульптура Миколи Мазура самобутня та неповторна. Кожна його скульптура має не просто якась монумент звичайний, там є ще потаємний смисл. Тобто, якщо уважно придивитися, ми можемо знайти багато такого потаємного, багато цікавого, яке, ну, скажімо так, відкривається не одразу. За 2 роки управління ЖКГ відремонтувало 21 фігуру Миколи Мазура, розповідає начальник управління Василь Новачок. Цьогоріч відреставровано 10 металевих конструкцій. 2 в парку Чекмана, 4 в парку Шевченка і 4 композиції гармонії. На реставрацію фігур з міського бюджету було виділено майже 500 000 гривень. Останніх 3 відреставрованих конструкції «Гармонія» встановлено біля музею історії міста. Це одні із перших абстрактних скульптур в Україні, розповідає художниця, донька хмельницького художника та скульптора Миколи Мазура Оксана Мазур. Батько вважав її однією з кращих своїх речей. Вона була створена для простору біля отеля «Поділля». І вона була створена навмисно для такого урбаністичного простору. То це абстрактна скульптура, це не ігрова, це декоративна. Тут є лише частина цієї композиції, 3. Ще частина є демонтованою досі, але я думаю, що вона буде встановлена і вона доповнить і замкне цей комплекс. Начальник управління ЖКГ Василь Новачок каже, у 2021 році планують відреставрувати ще одну фігуру на площі Свобода. Насправді вони в не такому поганому стані, їх просто, по суті, треба десь здерти стару фарбу, фарбувати якоїсь гнилі чи руйнування самого металу, як то було в Чекмана чи в Шевченка, немає. Якщо вдасться в бюджеті 2021 році запланувати ті кошти, ми обов'язково його виконаємо. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.